Мене звати Оксана Томчук, і я художник-кераміст з України. Народилася 29 травня 1982 року, місто Соликамск, Пермської області, Росія. З 1986 року ми переїхали до України. Там постійно проживали до початку повномасштабної війни. Закінчила середню освіту, поступила в вище професійне училище номер 5 це місто Вінниці. Закінчила теж Київський університет культури міста Миколаєва. Працювала у майстерні 2002 року міста Миколаєва. Також після народження сина я почала займатися педагогікою. Це була позашкільна освіта міста Миколаєва, гурток «Гончарство». Тоді паралельно я працювала і в майстерні, і паралельно я викладала, і паралельно я приймала участь у виставках, їздила на пленери. В своїх творах я постійно хочу передати зв'язок з глядачем. Я також малюю в техніці мастихін та малюю ще сухою пастелью на папері. А також основна робота – це ліплення з глини. Працюю декоративно-станкова скульптура, рельєф та мілка пластика. Що хочу, до речі, звісно, по поводу своїх робіт доплюсувати, як я хочу з'єднати глядача зі своїм мистецтвом, те, що я хочу показати. Я хочу показати завжди глибокий смисл, тобто це і духовність, і краса, і це інколи потворність. Тобто, щоб глядач переживав ті емоції, що я відчувала в той час, коли я творила. На цьому я хочу закінчити свою промову. Всім дякую, бажаю всім успіху і до побачення.